У Дніпрі на новорічні свята посиленого режиму не буде. Поліція та рятувальники працюватимуть за звичним графіком. На вулицях міста цілодобово нестимуть варту близько 200 правоохоронців. Єдине, що змінять – зони патрулювання. Сили зосередять біля головних ялинок Дніпра – у центрі, на проспекті Поля та житломасивах. Окрім цього, на дорогах поменшає автомобільних патрулів. У поліції пояснюють, особовий склад просто переведуть на пішу варту. Я можу сказати по поліції, 80% наших випадків, коли ми виїжджаємо, є проблеми, це особи знаходяться в стані колесного сп'яніння. В цьому вже є і відповідь. Якщо не буде зловживання алкогольних напоїв, то менше буде проблем. Під час проведення масових заходів я б рекомендував утримуватись від найбільшого скупчення людей. А в домашніх умовах, перш за все, не залишати вимкненими на тривалий час гірлянди. Не використовувати свічки і більш уважніше спостерігати за дітьми.